Усі, хто прибуватиме в Україну з інших країн, відправлятимуть на обов'язкову двотижневу обсервацію. А на державному кордоні працюватиме лише 21 пункт пропуску. Такі зміни передбачає посилення карантину через коронавірус, повідомив у своєму зверненні прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Окрім того, відтепер забороняється пересуватися вулицями міст більш ніж по двоє, за винятком, якщо не відбувається супровід дітей. Також в уряді закликають утриматися від відвідин парків та масових місць відпочинку. Щонайменше на 3 тижні. За нашими розрахунками, за 3 тижні ті, хто вже зараз є хворим на COVID-19, мають одужати, а введені обмеження завадять хворобі поширюватись далі. Якщо динаміка поширення захворювання зменшиться, то в кінці квітня можливе послаблення карантинних обмежень, зазначили в уряді. Залишайтеся вдома. Ми працюємо, аби ви не прогавили найважливішого. Дивіться «Правду наживо» у будні о 19:00 на телеканалі НТА.